Мріяти стати військовим – треба просто написати заяву у територіальному центрі комплектування. Тут усе роз'яснять, допоможуть із пакетом документів та проконсультують по всім питанням. Спектр спеціальностей широкий, можна обрати фах до душі. Крім суто військових, грубо кажучи, командирів взводів, пілотів бойових літаків і морських офіцерів, IT-фахівці або фахівці з кібербезпеки, зв'язківці, фахівці служб забезпечення, це служби логістики, це різні служби забезпечення пальним, харчової служби, продовольчої, речової, автомобільної, тобто різні напрямки за служби логістики. Військові медики, психологи військові, фахівці фінансового напрямку, є військові журналісти навіть, є військовий юрист, право, міжнародне навіть відносини у воєнній сфері. Вік, наявність повної загальної середньої освіти, НМТС понад 125 балів та за результатами ВЛК бути придатним до військової служби та інші вимоги до абітурієнтів озвучив Сергій Шахлевич. Далі пряма мова. Вік визначається згідно всіх правил, які є, це 17 років до 30 років. Причому 17 років – це мається на увазі, що йому в цьому році має виповнитися 17 років. Тобто на момент поступлення йому може бути ще 16. Тобто на момент поступлення у нього вже буде на руках військовий обліковий документ. Раніше це було посвідчення про приписку, а тепер це вже по новому законодавству називається військово-обліковий документ з відміткою призовник. За результатами ВЛК бути придатним до військової служби – слід зазначити те, що він пройде ВЛК не тільки в ТЦК, але й вже по прибуттю у вуз. Там є своє ВЛК, яке підтвердить його придатність до військової служби. Буде і місцевий, грубо кажучи, професійно-психологічний відбір. Мати сертифікати національного мультитесту за 2024 рік, але можна і за 2023, можна і за 2022, а також ЗНО за 2021. Мінімальний прохідний бал 125. Ну і це ж військовий буде заклад, тому обов'язково скласти нормативи з фізичної підготовки. Вони не дуже важкі, але обов'язкові для виконання. На особливостях вступу у вищі військового спрямування наголосив Сергій Шахлевич. Зокрема, відсутні гендерні квоти для вступу дівчат у військові виші. Це вимоги до його стану здоров'я, до психологічної стійкості і фізичної підготовки. В умовах військового часу треба враховувати, що якщо хтось з будь-яких причин не зміг зареєструватися на національний мультитест, має право прибути безпосередньо до вищого військового навчального закладу і на підставі вступних іспитів бути зарахованим до даного навчального закладу. Прибути вступнику до закладу варто на 2 тижні раніше, аби випробувати себе і раптом щось не підійде, мати можливість вступити у цивільний вуз. Проте варто знати про переваги військових навчальних закладів. Одна з них – навчання для вступника безкоштовне. Повне забезпечення від держави по всім напрямкам, мається на увазі харчування, гуртожитки, грошове забезпечення і всі решта, які забезпечуються військовослужбовець. Є певні спеціальності, які проходять практику за кордоном у країнах НАТО за відповідно стандартами НАТО підготовки. Получають після випуску подвійну фактично спеціальність, тобто є і військового напрямку, і споріднена цивільна. Ну і відповідно гарантоване працевлаштування. Тобто після випуску випускники вищих військових навчальних закладах розміщуються на посадах офіцерських у Збройних силах України. Наразі 16 вищих військових навчальних закладів і військових підрозділів при цивільних вишах в Україні. На Закарпатті минулоріч з 350 випускників половина прийшли, конкурсний відбір і вступили. Цьогоріч вже відібрано 420 кандидатів до вступу. Серед них Іван Ушаков. Вирішив вступити до військової академії міста Одеса на спеціальний факультет підготовки спеціалістів управління силами спеціального призначення та військової розвідки.
Цей підрозділ я вибрав з каталогу, який мені надали в РТЦК. Там вчився відомий український генерал Валерій Залужний на той момент, коли я обирав спеціальність. Та на тій, майже на тій спеціальності вчився теперішній голова української розвідки Кирило Буданов. Ну, як кажуть, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Мій батько, він долучився до війська на початку повномасштабного вторгнення. Також мій дідусь був полковником авіації. Також мій прадідусь, він воював під час Другої світової війни, а його мобілізували 16 років до військового вишу, і він став командиром зенітно-освітлювальної батареї. На сайті Міноборони України доступна вся необхідна інформація у розділі «Довідник вступника». Варто додати, місця у військових вишах обмежені. Звертатися можна до ТЦК до кінця липня. У планах за потреби відкрити додатковий набір у серпні.